мішаєте людям і починаєте ви розказувати, що ви борці. Вам ганьба! І вам не можна так поступати. Нина, що мені соромно за вас, серйозно. А чому ви ж не там? Чому я не там? А ви хочете, щоб я там назавжди залишився? А можна я буду країну будувати свою для своїх дітей? А ваші діти там, а ваші внуки там? І вам вас це влаштовує? Це нормально? Так якщо вас це не влаштовує, скажіть це владі, хай вона війну закінчує. Бо людина, коли сидить в окопі в своєму секторі, він не може закінчити війну. Він не може боротися з корупцією. Він не може нічого сказати своєму командиру, бо він під присягою. Я зараз не під присягою, я можу з них спитати. Тому я не там. Ви прийшли зараз за владу. За ту владу, яка забрала у вас майже все. І яка забрала майбутнє у наших, ваших внуків, у наших дітей. І зробила геноцид. І ви підтримуєте цей геноцид. І це нормально, ви вважаєте? І все, ми написано що? Да що не все, не все. Дуже не все. За яку чистоту? Чистота знаєте де? Чистота в Європі, там де не крадуть гроші. Там, де ті, хто вкрав гроші, сажають суд. Почитайте в Вікіпедії, якщо ви не знаєте. Я, наприклад, знаю, що таке колаборант. Людина, яка сприймає, сприяє. Кого дергає? Іди собі, чого ти дергаєш? Все нормально, всі гуляють, публічне місце. Не вказує. От іменно люди і хочуть стояти. А я що трогаю когось? Стойте, стойте, стойте. Ви повинні розуміти, це не акція, прийшли.